Він родом з Харківської області. Нині у лавах Дніпропетровської ТРО боронить Запорізький напрямок. Військовослужбовець Руслан розповідає, останнім поштовхом піти на фронт стала загибель товариша. Мій товариш, який ходив до мене на ігри футбольні, Женя Риженко, царство йому небесне. Я прийшов до нього на похорони, подивився на це і на слідуючий день прийшов сюди. Це було 1 ноября. Нині чоловік – командир екіпажу бойової машини «Град» та працює із «Бусоллю». Допомагає навіднику виставити траєкторію польоту ракети, аби влучити в ціль. І САУ були, і КСП, і СП було, та і так куча ангарів і всякої всячини їхньої. Їхньої на нашій землі. Ну і непосередньо є сім'я Віра. Вон, навіть написано, звісно. Чому Віра? Одна жіночка, Віра, яку зовуть, вона нам трошечки допомогла на цю машину. І ми, так би мовити, відблагодарити свою чергу, вирішили таким чином. Навідник бойової машини на позивний КВН розповідає, їхній екіпаж раніше працював на мінометах. Втім, у лютому цього року самостійно зібрали міні-град. Те, що ви бачите, це все трофейне. Розбите в Херсоні, знято частина з Херсона, запчастин, частина привезена з Донбаса. Зроблено, автівку передав нам автобат, і от це, скажімо так, зробили те, що маємо, то маємо. Плюси – мобільність. От мобільність плюс в тому, що ми навелись, пах-пах, сложились швидко. Це набагато швидше, ніж великий град. КВН каже, дальність зброї – 20 кілометрів, що дозволяє бити окупантів, не перебуваючи в безпосередній близькості до лінії зіткнення. Втім, небезпека завжди є. Тому що зараз 21 століття і ми не стріляємо, скажімо так, луками і стрілами. У нас таке озброєння, як у нас, так і у нашого ворога. Куча БПЛА, ударних дронів і так далі, ворожнечуючих боєприпасів. Саморобний міні-град розрахований на 3 постріли. Та військові завжди додатково беруть ще 2 ракети, аби завдати більшого ураження ворогу, розповідає КВН. Ми приїхали, коригування, рація, цілі, там, коротше, напрямки. От. А сама робота, тобто випустити ракети, 3 минути. Можна навіть відбуватися. КВН розповідає, виїхати на завдання можуть в будь-який час доби. Завжди працюють разом з аеророзвідкою. Аеророзвідка злетіла, показала нам така-то ціль. Ця ціль для нас пріоритет, для даного типу озброєння. Все, поїхали, відпрацювали. А скільки це буде, хоч час ночі, хоч 2 часа ночі, хоч 5 ранку, та взагалі по барабану. Ми для цього тут і знаходимося. Своєю зброєю захисники вражають техніку, склади боєприпасів та скупчення живої сили ворога, каже КВН. Постріл! Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.